НАТО ухвалить Чорноморський пакет заходів, щоб стримати Росію. Таким має стати один із підсумків міністерської зустрічі Альянсу, яка відкривається сьогодні у Вашингтоні. Що саме заплановано, за всіма подіями стежить Дмитро Анопченко. Ніколи ще керівник міжнародної організації не виступав зі зверненням до Конгресу. Такої честі удостоювали тільки глав держав. Але сьогодні, у перший день міністерської зустрічі НАТО, генеральний секретар Альянсу звертатиметься з промовою до конгресменів. Говоритиме про важливість НАТО, а зараз в умовах протистояння з Росією Альянс отримує друге дихання і про кроки щодо стримування Москви. Якими саме вони будуть і як все тут відбуватиметься, нам розказали американські дипломати. Саміт проходитиме тут, у Державному департаменті США. Із урочистими заходами, відкритими для преси, і закритими засіданнями, де і мають остаточно затвердити відповідь НАТО на воєнну агресію Росії у Чорному морі та виклики, із якими Альянс стикається у цьому регіоні. І це буде не один документ, а цілий пакет заходів, так званий Чорноморський пакет. У Держдепі кажуть, не хочуть забігати наперед, адже цей план ще мають затвердити головні дипломати країн НАТО. Втім, позиція Америки чітка, такий пакет потрібен і терміново. І, як кажуть у Вашингтоні, не тільки через інцидент в Керченській протоці, а й тому, що, цитую, Росія загрожує Альянсу не тільки в цьому регіоні, не тільки на Чорному морі, а й на всьому східному фланзі. Більше деталей щодо цього пакету повідомила посол США при НАТО Келлі Хатчинсон, яка напередодні провела зустріч з іноземними журналістами. Нас теж на неї запросили. Це пакет, який розширює розвідувальні операції, зокрема розвідку з повітря, та передбачає входження більшої кількості кораблів країн НАТО у Чорне море, щоб гарантувати, що для українських суден є безпечний прохід через Керченську протоку. Посол додає, обговорюватимуть і затримання українських суден, і долю наших моряків, і мілітаризацію окупованого Криму, та як можна змусити Росію зупинитися. План, запропонований Штатами, досить жорсткий, але його ще мають погодити всі 29 країн-членів НАТО. І детальне обговорення відбудеться завтра. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».